це вирок людям. Забрати ще в них швидку – це вирок людям. В Україні шоковані медичною реформою. Швидка допомога стає ексклюзивною і дуже вибірковою послугою. Що правительство взагалі головою не думає. Це чисто сознательне уничтоження, геноцид. Лікарі швидкої не губляться у формулюваннях. Кажуть навіть про геноцид. Мовляв, лише так можна розцінювати намагання втілити новий реформаторський план Міністерства охорони здоров'я. Нашій власті, мабуть, треба уменшити кількість нашого населення. Нова медична реформа в першу чергу торкнеться роботи швидкої допомоги. Серед головних нововведень в бригадах працюватимуть парамедики. Хто це і де їх навчають? Ніхто ані безпосередньо в цих каретах, ані серед керівників структури швидкої допомоги не розуміє й досі. Нету. У нас нет ні єдиного учебного заведення. Програма парамедиків тільки розробляється. То есть сделать так могли люди только, которые, ну, на сегодняшний день не совсем компетентны, будем мягко говорить. На що у Міністерстві охорони здоров'я майже впевнено відповідають. Буде постійне навчання і реєстрація. Буде потрібно мати реєстрацію, щоб працювати парамедиком в бригадах швидкої допомоги. І це забере 5-6-7 років до того, щоб воно перейшло на зовсім іншу систему. Що робити 5, 6 або 7 років до такого переходу, ніхто не знає. Скільки життів втратить Україна протягом перехідного періоду, теж ніхто не рахував. А у швидкі ніби розуміють, навіщо впроваджують ідею парамедиків. Бо їм можна буде платити менше, ніж кваліфікованим лікарям-спеціалістам. А це економія. Ви втрачаєте всі льготи, які зв'язані, всі надбавки. До чого ж призведе така економія? Для пацієнтів найвірогідніше до ненадання медичної допомоги, а відповідно до збільшення смертності. Для лікарів, очевидно, до масових звільнень і відтоку спеціалістів за кордон. Да, будуть люди уїжджати, якщо зараз в маленькому кількості, то потім буде поток увеличитися. То люди, звісно, їдуть де краще. Ніна Гузенко – типовий фельдшер на швидкій. Розуміє, скоро для неї роботи тут вже не буде. 40 років стажу і такого фахівця нова реформа не хоче. Будуть сокращати бригади. Так що нам роботи, звісно, не буде, особливо жінському полу. Тому що нова скора допомога з парамедиками – це скора допомога без жінки, нам сказали. Тому що має бути два крепких молодих чоловіка. А ось далі ще цікавіше. Послуги швидкої стануть дуже вибірковими. І скористатися ними зможе далеко не кожен українець. Визов записано, чекайте скорою. Відтепер бригади приїжджатимуть тільки на екстрені виклики. Це, наприклад, автомобільна аварія. А от високий тиск, серцевий напад чи надзвичайна температура у маленької дитини – це не проблема швидкої. І розбиратися з оцим цим нам пропонують самим. Підвищений тиск або горячка температура в дитині – це не є виклик на екстрену медичну допомогу. Якщо у неї є свої діти, то пусть вона хорошенько подумає, перед чим щось зробити. Ті, хто не знає, чим закінчується у дітей повищена температура, це судороги можуть бути у діток, да? Вот, отеки головного мозку в кінці. Вот. Тобто летальність теж може бути і дитяча. Усі хронічно хворі, чи то з гіпертонією, чи то з ускладненням дихання, швидкої не дочекаються, бо викреслені зі списків потенційних клієнтів. Типовий випадок стається просто під час нашої зйомки. Ось ми поспішаємо вже на черговий виклик. Швидка отримала повідомлення, задихається людина і час вже йде на хвилини. За кілька хвилин швидка допомога вже на місці. Ось чоловік, який вже кілька років прикутий до ліжка. Годину тому перестав нормально дихати. Шанс у нього єдиний – дочекатися невідкладної допомоги лікарів. Так, давайте подишемо кислородом. Вдихайте. Нова реформа для нього – смертельний вирок. Адже перед лікарями швидкої саме хронічно хворий. За новими правилами, до таких швидка вже не приїде. Їм залишиться тихо помирати вдома. Бо навряд чи родини таких хворих в змозі тримати у шафі кисень і власну реанімацію. Зараз він подише кислородом. Зробимо йому потрібне лікарство. Йому стане легше дихати. Що ж буде з цим хворим, коли реформа набере чинності? Цинізм найвищих чиновників від медицини просто вражає. Не є екстрена ситуація, людина за 15 хвилин, за півгодини не вмирає. Це є інший рівень надання допомоги. Мені потрібно допомоги,
Але може приїхати санітарна машина до мене, або я можу до свого лікаря, або будуть відділення невідкладних станів в лікарні, де можна доїхати до них. Можна доїхати, якщо встигнеш, звісно. За новими правилами, таких хворих має доглядати сімейний лікар. Та чи встигне він у разі форс-мажору? І чи є він взагалі такий сімейний лікар, який серед ночі кинеться рятувати свого пацієнта? А на те, щоб у невідкладних випадках самостійно вести хворого члена родини до лікарні і там реанімувати і лікувати, в українців просто немає грошей. Скорий врач приходить на дому, уколи робимо, на дому лічимося так. А це родина Куртів. Чоловіку і дружині вже 9-й десяток. Обидва – хронічні сердечники. Рідних у них немає. Жінка настільки хвора, що фактично не встає. Глянь, тільки лікарство в мене. І ось лікарство, глянь. На кого цих стареньких кидають? У Міністерстві охорони здоров'я не відповідають. Чоловік намагався запитати, як тепер їм виживати. Та у відповідь – суцільна тиша. На гарячу правительственну лінію. Такий відповідь? Мені нічого не прийшло. Родина Куртів зовсім не єдина незадоволена реформою. Хвилюються не лише люди похилого віку, а й молоді матусі і вагітні. У диспетчерів швидких просто шквал дзвінків від приголомшених українців, які просто не розуміють, що їм робити в разі загрози інфаркта, інсульта чи то алергічного шоку. Да, люди жалувались, не хочуть парамедиків і хвилюються дуже. Люди дзвонять і возмущаються, і спрашивають номер телефону гарячої лінії. У людей одна надіжда на скору допомогу. В 12 часов мы продолжаем акцию протеста. Сирени на швидких вмикаються рівно о 12-й по всьому місту і по всій Україні. Так, працівники швидкої висловлюють свій протест. У МОЗ їм навіть кажуть, так і треба. Ви кажіть, а ми дослухаємося. Як воно так не відбувається, прошу нам скажіть. І ми знову будемо збиратися, і це... Утім, йдуть дні і тижні, але їх не чують у профільному міністерстві. Тож велике запитання, чи хтось із чиновників взагалі замислиться над тим, чи варто щось змінювати у реформаторському проєкті, поки не стало запізно. А українці тим часом з острахом чекають початку чергового небезпечного експерименту, що ховається під благою назвою медичної реформи. Чекають уже без рожевих окулярів. Крапка. Крапка. Крапка.